Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам розповім про життя святого пророка Агея. Довгих 70 літ жиди перебували у вавилонській неволі. Але Господь був милосердний до них, і в 538 році до Різдва Господа нашого Ісуса Христа перський цар Кир дав їм свободу. Він переніс посуд зі святині, який забрав був Навуходоносор, і жиди, число 43 тисячі народу, на чолі з Зоровоелом, князя із роду Давида і Ісусом Архієреєм, повернулися до Єрусалиму. Після повернення вони почали відбудовувати храм. Але вони навіть не сподівались, що відбудують храм, який міг би прирівнятися до того, який збудував премудрий Соломон. І тоді Господь покликав пророка Агея з роду Леві, який пророкував на 6-му місяці 2-го року правління царя Дарія в 520-му році перед Ісусом Христом. І він докоряв жидам за те, що вони не дбають про храм Божий. Жиди з пошаною поставилися до Божої волі, яку проголосив пророк Агей. Після цього Зоровоел і Ісус ще рівніше почали відбудовувати храм. А журбу їхню, яку вони мали за те, що не відбудують колишній храм, Господь сказав до них так. «До праці! Я бо з вами! Слово Господа сил!» «Союз, що я був, заключив з вами, як ви виходили з Єгипту, і дух мій пробуває між вами. Тож не бійтесь, бо так каже Господь сил, ще трохи я потрясу небом і землею, морем і сушею, я потрясу всіма народами, і прийду скарби всіх народів, і сповню цей дім славою, каже Господь сил». Отже, не біймося та працюємо, адже після темряви приходить світло. З Богом!